Селидово майже кожного дня потрапляє під обстріл ворога. Черговий стався сьогодні вночі. Є поранені серед містян. Постраждали багатоповерхівки, приватні будинки, адмінбудівлі, крамниця. П'ятеро поранених в результаті нічного обстрілу Селидового перебувають в Покровській КЛІЛ. Частина людей, які теж зазнали контузій та ударів від уламків власних меблів, до лікарів не зверталися. Починаючи з вечора, місто не спить. Його жителі прибирають наслідки російського обстрілу. Я сиділа вночі на дивані. Я думала, літак реактивний зачепив покрівлю будинку. Це було страшно. Такий гуркіт був, що я ледь не оніміла. І потім, після гуркоту та скреготу, був дуже сильний удар. Будинок пані Євгенії постраждав суттєво, але менше, ніж сусідній. В цій частині Селидового немає світла. Літні люди кажуть, що їхні телефони розряджені, і вони не можуть дозвонитися близьким. Прибирають наслідки, намагаючись не звертати уваги на свої сінці. А це був такий хлопок. Це був такий хлопок. Все полетіло на стіну. Такий жах був. Мені здавалося, що стіни падають. Потім думала, стеля завалюється. Це був такий страшний удар. Бачите, у мене синець. Щось вдарило. А в сусідній кімнаті бабуся, 93 роки, просить допомоги. А я вибратись не можу. Вікна, двері, покрівлі. Для Донеччини це стандартний список пошкоджених елементів життя, за якими тримаємось. Селидово, де вже майже не залишилось неушкоджених будівель, кожен обстріл відчуває всім містом. Чутно було дуже. Так, страшно було. Я вроді би рядом нас за городом. Скажіть, наскільки часто зараз Селидово так от обстрілюють? Кожен день. Власник магазину, який вночі пошкодили росіяни, вранці рятує вціліло майно і планує з понеділка знову працювати. Це ілюстрація Донеччини, яка тримається за життя і готова знову і знову все відновлювати. Скажіть, це вже ж не вперше так? Так, не вперше. Ну, такого масштабу ще не було. Так, раніше полегше ми від цього відходили. Ну, я думаю, ми з цим впораємось. Будемо працювати далі. За офіційною інформацією, ворог скинув авіабомбу на житловий квартал міста о 9 вечора 13 червня. Пошкоджено щонайменше 13 багатоповерхівок, приватні будинки, адмінбудівлі, крамниця.